Абсолютна тиша. Вона непрохана, без відступу поселилась поруч нього тієї хвилі, коли лишень народився. Спортсмен зовсім не чує. Але всупереч усьому він голосно заявляє про себе світу. Він чемпіон, який мовчить, але діє. Він рекордсмен світу зі стрільби. Олександр Колодій. Коли ми познайомилися, Світлана не знала добре жестів. Я почав з нею більше спілкуватися, почав її вчити, усе показувати, дактилювати. Коли ми на відстані, ми тільки здогадуємось, хто що робить. Зараз, коли ми вже разом, ми можемо вказати одне одному на якісь помилки, дружно вирішуючи наші проблеми. Ну, вирішили, що краще бути разом. А то будуть жити в різних городах і думати не про змагання і тренування, а один про другого буде думати. Як представник держави, прошу відповісти, чи щирим є ваше бажання поєднати свої долі? Прошу відповісти вас, Світлана. Прошу відповісти вас, Олександр. Тиша зачіплюється об лагідні слова і падає ниць, бо говорить любов. Те найвище почуття, яке окрилює і надихає. Для заслуженого майстра спорту України Олександра Колодія це найвище почуття впустило пагони біля тендітної дівчини, для якої 3-кілограмова зброя – теж звичний спортивний снаряд. Спорт у її долі з дитинства. Так само, як і Олександра. Він, в принципі, любив займатися спортом. Тут вдома займалися. У нас були снаряди, гантелі, гиря, перекладина. Тут я коли займався свій час. Вони маленькі тут бігали, мішали. Ну, у них прем'єр був віддати. Батько Олександра був одним із найкращих стрільців під час служби в армії. А мама у свої юні роки вигравала регіональні змагання зі стрільби. У нас була військова підготовка, і був там тир в полі, правда, викопаний, ну, з гвинтівки стріляли. Передалось, може, цілеспрямованість якась така, налаштованість на перемогу. Отож, закладене батьками заговорило всупереч усьому, саме собою. Коли я його завів він в спорт, кажу, чим дитина може зайнятися? Велоспортом, от хотів би, може. Кажуть, не можна велоспортом, бо на дорозі, а людина не чує технічний вид спорту, так що на дорозі треба їхати. Коротше, не дозволили йому, сказали нам там в велоспорті, що прислати телеграму, що набирають команду, щоб не чуючи їх по стрільбі. І зайшли в тір, я спортсмен нас зустрів, дав зразу в руки пістолет. Ну. З першого ж заняття було видно, що ця людина створена для цього виду спорту. І, собственно говоря, відділення кульової стрільби Центру інвалідного спорту Волині почало функціонувати саме за Сашка. Мені дали старенький пістолет, я його покрутив і почав стріляти. 5 разів вистрілив з 10 метрів. Потім мені почали розказувати, як усе правильно робити. Як стріляти, заряджати зброю, готувати її до стрільби.
Я це засвоїв, і у мене вийшло добре з першого разу. Коли у вас стрільба технічно дуже складний вид спорту, він потребує дуже багато і знань, і інтелекту, я би сказав би. Адже спортсмен бореться сам з собою. І він повинен, як комп'ютер, приймати рішення, реагувати на зміну погоди, освітлення, обстановки. І на це все даються долі секунди. Свій вистріл Олександр не чує, але завжди потрапляє у яблучко. Тиша просто бачить щасливого молодого чоловіка. Тим більше, що цей красень спортсмен свою радість не шукає манівцями. Моя подруга вийшла заміж. Я подивилася на їхню пару нечуючих, і мені теж захотілося. Тепер нам разом дуже добре. Ми разом працюємо і відпочиваємо. Усе робимо разом. Воно в великому спорті має все зійтись в одну точку – співпраці. Олександр Колодій випускав свої перші кулі під пильним контролем наставників Вікторії Свереди та заслуженого тренера України Олександра Платонова. В нього не один, а два тренера, як говорять наші колеги, тато і мама. Якщо я трошки жорстко провожу учбово-тренувальний процес, то моя колега Вікторія Володимирівна Свереда, вона зм'якшує трошки, гострює кути. Активно займатися кульовою стрільбою хлопець почав 2005 року. А уже 2006-го спортсмен із Волині виграв чемпіонат України із кульової стрільби. Просто був радий за це. А то, що буде чемпіон, не буде, ми якось так і не думали, в принципі. Надіжда була, звісно. Кожну перемогу спортсмен із вадами слуху присвячує батькам, а ще Світлані, яка крокує з ним і як кохана, і як учасниця української збірної нечуючих. Я думаю, що найголовніше для спортсмена – це тренування. Неважливо, чи попереду якісь змагання. Треба тренуватися кожного дня. Коли питають, а скільки раз на тиждень ви тренуєтеся, да, як скільки? Кожен день. Це коли міжсезоння, а коли підготовка до змагань, то два рази в день. І це не рахуємо ще заняття в тренажерному залі, ще не рахуємо вдома спеціальні вправи, які виконуються. Сашко вірив у себе, а головне – не опускав руки. 2007-го на першому чемпіонаті Європи, який відбувся у Женеві, хлопець здобув команді золоту і срібні медалі, а також золото індивідуально. Коли почалися змагання, я майже не переживав. Ну, може трохи, лише серце билось. А після того, як зайняв перше місце, я зрозумів, що в мене виходить. Почав думати, що наступного разу буде легше, і результати будуть ліпші. У підсумку я зайняв перше місце, і мене всі вітали. Я вже дуже давно працюю в кульовій стрільбі, і я знаю, що це спорт, це технічний спорт. Може бути все, може бути людський фактор, може бути технічний фактор, відмова зброї. І треба бути до всього готовим. Ми на роботі сиджу, дзвонить Платону, каже, сидиш чи стоїш, каже, сядь, каже, бо виграв Саша, чемпіон Європи став. Ну, то була перша радість така. Ми були шоковані, то, що він зовсім недавно займався. А далі молодого волинського стрільця чекала перша у його житті Дефлімпіада, що відбулася 2009-го у Тайпеї. Тепер Олександр Колодій змусив говорити про себе увесь спортивний світ. Ця олімпіада вже була так більш передбачена. Ми знали, на що Сашко здатний, що він може. І ми, скажімо так, вірили в це, надіялися, наші сподівання підтвердились. Та вправа, в якій Олександр став дефлімпійським чемпіоном, на 5 пострілів по 5 мішеням відводиться 4 секунди. За 4 секунди треба підняти пістолет, зробити 5 пострілів в 5 мішеней. І це все треба робити спокійно, без паніки.
Роки виснажливих тренувань привели Олександра до найвищого результату, якого можна досягнути у кульовій стрільбі. Студент-спортсмен 2009. Таке звання він отримав, навчаючись у Луцькому інституті розвитку людини Університету України. Рідний Волинський край називає його людиною року. Запрошуємо отримати нагороду майстра спорту України з кульової стрільби, неодноразового переможця чемпіонатів та кубків України, золотого медаліста чемпіонату Європи 2007 року, чемпіона 21-х Дефлімпійських ігор 2009 року у тайванському місті Тайпей Олександра Колодія. Вітаємо бурхливими оплесками нашого переможця. Бурхливі оплески! Повірте, я дуже старався, щоб в далекому Китаї замайорів прапор України. Його міцна воля і сила, краса вчинків і вдумливість, як і молодість, завжди дивилися на нього закоханими очима. Сашко був разом з товаришем, а той спитав, скільки мені років. Коли Олександр сказав, що 15, товариш сказав йому, що я надто маленька для нього. Я дивилася, як він зранку бігав, займався, а я тоді була зовсім не така. Хороша дівчинка, молода, тим більше спортсменка, тим більше на Волинь ми її перетягнули, олімпійську чемпіонку. Нам з чоловіком, якщо добре Саші, значить добре нам. До Софії на чергу у Дефлімпіаду Олександр Колодій та Світлана Яценко поїхали вже як подружжя. На змаганнях у Болгарії ніяк не могла правильно налаштуватись. У мене були не такі результати, як я очікувала. Спочатку було четверте місце. Потім у фіналі зайняла друге. Коли Світлана зайняла третє місце, я заспокоював її, підбадьорював. А вона, в свою чергу, хотіла залишитись наодинці. Приємно, що така хороша спортивна сім'я. Вони розуміють, для чого вони відвідують тир, для чого вони працюють. Коли я почав стріляти, спочатку також дуже переживав. Мені було навіть соромно, адже я був налаштований лише на перемогу. Але було дуже важко. У підсумку зайняв лише 8-ме місце. Головний тренер підбадьорював Сашка, казав, що у нього все вийде. Я ніколи не сварю, якщо щось не виходить. Ні один спортсмен не виходить на лінію вогню стріляти погано. Кожен виходить стріляти хорошо. І якщо стрільба не зложилася, треба не розмазувати спортсмена по асфальту, а треба разом з спортсменом шукати причини, де були допущені помилки, чи тренерські помилки, чи помилки спортсмена. І разом ці помилки старатися не повторювати. Я його питала, чи хоче він їсти, чи хоче пити. Хотіла усе зробити для нього. Я його нагодувала, і він трошки відпочив. Я поїхала в готель, а він залишився на змаганнях.
Я дуже переживала за результат Сашка і навіть готова була свою медаль йому віддати. А коли вже дізналися, що у нього перше місце, то були дуже щасливі. У Софії Олександр встановив новий світовий рекорд зі стрільби із швидкісного пістолета. А Світлана стала двократним призером ігор. Саме вона принесла Україні першу бронзову медаль, а пізніше і срібну. Він наполегливий. От щось він щось хоче зробити, він робить. І щось не виходить, він або совєти спитає, або щось, ну, добивається сам. Життя хитро мружить повіки і з радістю дивиться на те, як на перехресті долі Олександр Колодій вчить цінувати кожну мить, бути оптимістом і відданим усьому, що миле серцю. Він завжди прагнув, хоч мав вади слуху, завжди прагнув адаптуватися до нашого життя, як жити як звичайна людина. І це йому, я рада дуже, що вдалося. І хоч на світі сторони чотири, Олександр Колодій свою точку опори знає добре. Все-таки українці завжди найсильніші. Мені приємно було, коли на останніх Олімпійських іграх мої колеги з Росії, з Казахстану, Німеччини поздоровляли нас, боліли за нас і показували своїм підопічним приклад, як треба працювати, щоб на такому рівні виконувати цю вправу. Приємно, що він вже дворазовий чемпіон Олімпійських ігор, і чемпіон Європи, і все. Ну це ж ми до того були готові, тому що праця велика була проведена вже на протязі кількох років. Своїми досягненнями вже є зразком для наслідування. Тобто, ну от переміг в таких серйозних змаганнях. Я як спортсмен йому не те, що заздрю, я просто розумію, наскільки це важливо. І в мене дуже велика повага до нього. Він повний сил, повний енергії, в нього хороший потенціал, хороший тил, нормальна спортивна сім'я. Будуть ще рекорди. Головна мішень Олександра Колодія попереду. Але, безперечно, вона буде підкорена. Бо він чемпіон, який діє. За досягнення високих спортивних результатів, виявлені мужність, самовідданість та волю до перемоги, піднесення авторитету держави указом президента України Світлану Яценко нагороджено орденом «За заслуги 3-го ступеня». Олександр Колодій удостоївся ордена «За заслуги 2-го ступеня». Тренери спортсменів Вікторія Свереда відзначена орденом «Княгині Ольги 3-го ступеня». А Олександр Платонов здобув медаль за працю та звитягу.